Вітаю, друзі! Сьогодні в кадрі розмовляючі руки, і це означає, що буде розпаковка. Не так часто я роблю зараз розпаковочки, але привід сьогодні доволі цікавий. Приїхав мені от такий от приціл Vector Optics Continental від одної непоганої групи на Фейсбуці. Називається вона «Оптика для ЗСУ». Допомогли хлопці та дівчата мені придбати такий приціл. От, і, до речі, вони самі розробляють разом з військовими певні приціли. Ну, звичайно, виготовляється він буде, скоріш за все, в Китаї, але все-таки там є прийомка спеціальна, його перевіряють. Зараз він знаходиться в стадії випробувань у військових. Сподіваюся, що і мені нададуть такий приціл для тестування, як можна сказати, вже цивільного стрілка. І я сподіваюся, що найближчим часом зможу вам його показати. І, до речі, він ще знаходиться і в стадії не тільки випробувань, а й розробки. Тобто там граються із прицільними сітками і так далі. Тому, сподіваюся, ви побачите і, можливо, можна буде навіть прийняти участь у його як випробуванням, так і до якимось доопрацюванням, до певної якоїсь версії кінцевої. Ну, а сьогодні про цей приціл. Дуже здорова коробка, я ледве вставив її в кадр, підняв високо камеру. Зразу я хотів собі, чесно скажу, взяти від Vortex приціл. Воно називається там 5.25 був, але все-таки мене вмовили спробувати цей Vector Optics. Кажуть, дуже непогане скло, до речі, зараз ми подивимося. Ну і версія 5.25, що 4.24, приблизно однаково, у них зум однаковий, 6x, тобто шестикратне збільшення, тому, в принципі, ну, мабуть, особливо не має значення, але цей трошки дешевший. Ну, як бачите, модель називається Continental 4x24, 56 лінза, і це перша фокалка FFP. Ось така сітка на мінімальному збільшенні на 4. Давайте подивимося ще, що є на самій коробці. Так, от, як можна побачити, тут якісь спеціальні лінзи із спеціального скла, якої зроблені. Є, до речі, Zero Stop. На Vortex він теж був, але там трошки не те. 34-та труба. От. Шок-пруф, тобто захищений від високих навантажень ударів. Так, це я навіть не читав, що це таке. Чекайте, я прочитаю, бо мені трансмішн 90%. Це, я так розумію, пропускання скла лінзи самої. Тобто дуже просвітлена оптика повинна бути. Ну і захищений від вологи по IP. Що це? X6. Так, що тут ще цікавого є? Ну, тут на торцях показані якісь дані. До речі, пожиттєва гарантія. Ну, і цю сторону ви вже бачили. Знизу такий слоган написаний. Не знаю, якою стороною я буду показувати. Ну, давайте так, як воно лежало, то так і покажу. Тобто лицем до вас. А тут я вже показав. Ну, добре, відкриваю. А, до речі, сама коробка такий... ну, просто я б не сказав, що це картон, а таке покриття, як на деяких мишках комп'ютерних, сатинове таке покриття, наче прорезинене. Я, ну, такий преміумний картон, я б сказав. Добре, відкриваємо коробку. Відкриваємо коробку і всередині бачимо кілька папірців. До речі, оцю штуку я не думав, що вона буде в комплекті. Те, що мені вкинули, я не знаю, можливо, випадково, можливо, спеціально доукомплектували, але я думав, що коли приїде приціл, я бачив, що в комплектації немає цієї штуки. А це, як ви розумієте, важіль для швидкої зміни кратності. От, в комплекті його немає. Як я розумію, окремий штрих-код, тобто його докинули, ну, можливо, як в подарунок, чесно кажучи, не знаю, але це мені знімає багато проблем в пошуках відповідного діаметру самого кільця по зміні кратності, і вже є важіль, це просто дуже круто. Так, тут юзер-мануал невеличкий, ну, читати ми, звісно, його не будемо.
Я сподіваюся, що цей приціл є в програмах для стрілків, щоб можна було вносити коригування, перераховувати. Я собі придбав недавно американську версію програми. Shooter Pro, здається, в мене є, але я її не користував. От, вказано, що це який приціл, Continental, версія 34 мм. До речі, труба дуже величезна. І, ну, не знаю, просто класно. Я трошки під кінець, зараз я покажу, що в коробці, скажу, чому я саме хотів 34 мм трубу. Отже, такий от приціл, просто він величезний, реально дуже великий. Я зараз порівняю з дичим. На шум не звертайте уваги, це у мене кіт здурів, носиться. Він завжди, коли я починаю щось знімати, то кіт починає носитись як скажений. Є в комплекті два кільця 34 мм. Ну, звичайно, я їх ставити не буду. Я, давайте спробую відкрити, подивимося, які вони величезні. О, тут ще і ключик торксовий всередині є. Отакі от здоровенні кільця. Просто нереальні. Ну, я, чесно кажучи, кільця не дуже люблю, тому що, знаєте, як завжди кажуть, що треба там притирати буде кільця, щоб, ну, тим паче я хочу на R15 ставити цей приціл, а далі буде видно. Поки що в мене крупнішого калібру немає. Все в коробці, як бачите, красиво зроблено. Така вкладена карточка. До речі, тут є свій номер, я так розумію. TVIP, тобто пожиттєва гарантія. Lifetime Warranty чи Warranty. Це круто. Тобто на приціл виробник, хоч він і китайський, дає пожиттєву гарантію. Отакий маленький пакетик, чи якщо звернути увагу, то тут вже встановлено кришечку з спеціальним механізмом Zero Stop, так званим. І вже виставлено тут в нуль. Ну, я не знаю, я приціл коли поставлю, я спробую, ну, поїдемо стріляти і, звичайно, подивимося. Це звичайна кришка стандартна, без механізму Zero Stop. Кому треба, можна замінити, але Zero Stop, я думаю, потрібна штука. Так, тут декілька шестигранників. Тут ще якийсь мішочок Вектор. Ну, він дуже маленький, я не знаю, що в нього можна покласти, чесно кажучи. Тому, о, тут ще щось є. Ага, а це ключик спеціальний з різною товщиною і різним діаметром цих виступів, з якими можна, наприклад, викручувати самі тарети, тобто башенки, чи як вони там звуться, самі на прицілі. Тобто ключик, в принципі, потрібен. Звичайно, ніхто коробку з собою тягати не буде, але все ж таки. А така бленда здоровенна, алюмінієва. Просто реально дуже величезний діаметр, 56. Я, чесно кажучи, не думав, що він буде такий великий. Можливо, можна було навіть 50 взяти діаметр. Але лінза передня велика, і це гарно. Тобто більше світлопропускання повинно бути в сам приціл. Тому я сподіваюся, що не даремно. Ну, приціл доволі здоровий. Здається, десь 35 см він довжиною. І по вазі десь під кілограм. Може, і більше навіть, але, ну, я сподіваюся, що буде все нормально. Так, поки що я коробку відставлю. Для чого? Для того, щоб показати вам все-таки розмір приціла в порівнянні з тим, що у мене є. От, наприклад, у мене моя R15. Звичайно, на ній зараз стоїть звичайний другої фокалки Vortex Strike Eagle. І просто подивіться на ці розміри цих прицілів. Тобто я його, якщо поставлю на свою R15, то він уже буде нормально. Зараз у мене, нагадаю, стоїть 18-дюймовий ствол. Тут важкий, важенний ствол встановлено. Тому такий приціл, я думаю, буде виглядати дуже органічно на цій R15, а згодом, як я сказав, ну, поки що я навіть в цьому році не розглядаю зміни ніяких калібрів
в своїй зброярні, скажімо так. Тому поки що хочу стріляти ЗАР-15 на мінімум на 300 метрів і більш-менш, щоб бачити влучання, тому я вирішив брати отакий приціл. Що в ньому, до речі, ще так проведемо поверхневий огляд. Ну, стандартні бленди захисні. Також приціл сам у мільрадіанах. Сітка виконана, що краще для пристрілки і для внесення поправок, якщо потрібно буде. Як я сказав, механізм зиростоп, відстройка паралаксу. Також є підсвітка, бо в тому вортексі веном, який я хотів брати, підсвітки не було. Хоча я не часто нею користуюся, але все-таки. Ну, 24 крат, звичайно, зміна кратності, модель Continental, ну і таке інше. До речі, підстройка діоптрій мені не потрібна, максимально вкручена, і то мені не вистачає. Трошки з очима у мене все-таки проблема. Але сам приціл виглядає просто класно. Ну, тут гвинтик явно повинен бути приціл заповненим якимось газом спеціальним для того, щоб не пріла не виступав конденсат на склі всередині. Ну і перша фокалка, як я сказав, це коли сітка від малої збільшується до великої, і ви починаєте бачити більше градацій для внесення поправок. Ну, я думаю, що коли я буду робити повний огляд, якщо буду робити, тому ви пишіть в коментарях, чи треба робити повний огляд, то я постараюсь все це показати, і пристрілку, і стрільбу, і так далі, і тому подібне. Поки що я пристрілював цей на 100 метрів. Ну, мені не дуже сподобався, хоч і восьмикратний, але видно мені, чесно кажучи, поганенько. І далі, для того, щоб встановити цей приціл на арку, вже давно чекає отакий от новий моноблок від харківської фірми Давіка. Я розпаковку, до речі, на нього робив, десь посилання буде в куточку. Це моноблок з виносом. Отакий от. Він, як називається, не симетричний. Такий от виніс, доволі легкий приціл. Я думаю, що я буду робити відео теж по встановленню оптичного прицілу на моноблок і встановлення моноблоку, само собою, на гвинтівку. Тому що ось є декілька допоміжних речей. Тут різні краплькові рівні для виставляння як самого прицілу, так і гвинтівки. Також на сам приціл повинен там бути крапельковий рівень. Тому я думаю, все це спробую вам показати без затягування, але сподіваюся, що вам буде цікаво. Тому нагадую, підписуйтесь на канал і діліться посиланнями на відео, хто хоче дізнатись, як самому можна встановити оптику на свою гвинтівку. Я думаю, на даний момент вистачить інформації, щоб не затягувати. Тож, підпишіться, натисніть на дзвіночок, і думаю, через кілька днів буде відео про те, як я встановлював цей приціл на свою АР-15. Дякую за увагу, всім щасливо, до нових зустрічей, бувайте!